Вітаю усіх слухачів Київ.ФМ та глядачів нашого ютуб-каналу і запрошую вас до програми «Київ разом». Як і щоп'ятниці, ми продовжуємо серію програм, в яких зустрічаємось і розмовляємо із цікавими людьми, справжніми патріотами, які щодня наближають нашу перемогу. Сьогодні ми будемо говорити про людей Васильківської територіальної громади, які щодня працюють для того, щоб ми якнайшвидше змогли знищити Росію. У моїй студії голова громади Наталія Баласинович. Добрий день вам. Доброго дня. Зауважу також, що пані Наталя є лауреаткою загальнонаціональної премії «Людина року 2021» в номінації «Лідер об'єднаної територіальної громади року». Минулоріч, як ми вже знаємо, нагородження найкращих не відбулося через російське повномасштабне вторгнення. Тому цього року восени проведуть урочистості. Пані Наталю, знаєте, для кожного з нас життя розділилося тепер на до 24 лютого і на після 24 лютого 2022 року. Попрошу вас пригадати, якою для вас і для громади була ось та ніч на 24 лютого і той ранок? Звичайно, вона була найстрашнішою в моєму житті, коли на наш військовий аеродром почали летіти іскандери, почались вибухи, незрозумілість, але розгубились буквально на хвилин 5, я думаю. Швидко поїхали на роботу, ми готувались до війни, ми проводили штаби, розподіляли ролі, вчились, проводили тренування, навчання, вони нам допомогли. За півгодини приїхали всі в міську раду, організували штаб, вийшли в ефір, заспокоїли людей. Ми почали діяти, почали створювати добровільче формування, почали будувати кругову оборону, блокпости, організовуватись з військовими, розподіляти ролі, хто які буде виконувати. Ну і почалось те інше життя, яке ми не планували. Васильків – це та громада, яка піддалася атакам ракетним однією з перших. По чому цілили? Аеродром, нафтобаза, що там? Звичайно, сьогодні вже це не секрет, що Васильків був для ворожого Путіна метою номер один, саме взяття військового аеродрому, висадження там 10 тисяч ворожого десанту, розміщення їх в нашому військовому гарнізоні. І потім звідти із Гостомеля вже вони мали ворожі плани брати в оточення Київ. Але, на щастя, все це залишилось тільки їхніми фантазіями, але, звичайно, наша громада постраждала. Наскільки пошкоджені були, що це були за об'єкти пошкоджені, і чи на сьогоднішній день вдалося вже відновити? Достатньо багато було пошкоджень, і вщен зруйновані багатоповерхівки, зруйнований профтехліцей, багато ушкоджених багатоповерхівок, шкіл, садочків, лікарня, об'єкти критичної інфраструктури, 30% нашої... Це на маленький Васильків? Тепломережі, так, звичайно, тому що 10% ворожих ракет протягом першого місяця війни, які були випущені на Україну, це офіційна статистика, були випущені саме на Васильків. Для них був дуже важливим і стратегічним наш військовий аеродром. Але ми вистояли. Роботи по відновленню, на якому етапі, що вдалося вже відновити, над чим тільки працюєте? На щастя, до 31 грудня минулого року ми вже демонтували абсолютно всі вщент зруйновані об'єкти. Ви знаєте, так стало легше аж дихати, коли немає цього згарища. Запроєктували нові. Наприклад, вщент зруйнований будинок по вулиці Декабристів, ми багатоповерховий, п'ятиповерховий, ми демонтували, запроєктували новий, і запроєктували не просто новий, а на місці старого запроєктували дев'ятиповерхівку, це плюс 4 поверхи. І додаткові 4 поверхи будуть для наших військових легендарних приводів Києва, їх сімей, загиблих героїв. Вже з агенції державного відновлення на цей проєкт виділені величезні кошти. Сьогодні проходить тендер, незабаром буде визначений переможець, обіцяють за 1,5 року збудувати будинок. Також ми вже запроєктували проєкт зруйнованого профтехліцею. І сьогодні теж ми вже близькі до того, щоб знайти фінансування на початок будівництва.
абсолютно відновили тепломережу. Вже сьогодні приступають до відновлення дитячого садочка «Дюймовочка», проведені поточні ремонти по заміні всіх вікон, балконів, дверей, більше ніж 15 багатоповерхівках. По поточним ремонтам, в принципі, закрито все. Ну, дивіться, вам допомагають, але і ви допомагаєте. Якими підрозділами опікуєтесь? Звичайно, допомагаємо, тому що для нас сьогодні найважливіше для всіх – це наші військові. Допомога їм, і на цьому взагалі зосереджена все наше життя. Звичайно, перш за все, це наші підрозділи, які постійно дислокуються на території нашої громади. Це наші друзі, які з першого дня повномасштабного вторгнення пліч-о-пліч з нами боронили нашу громаду. І саме завдяки тому, що вони там постійно дислокуються, я думаю, і наші рідні спільній співпраці ворогові не вдалося реалізувати свої задуми. І, звичайно, частини військових, які утворили новий штат по війні, прийшли на нашу територію. Це спецпідрозділ ГУРМО-АР. Там велика частина наших бійців ДФТГ пішли в цей підрозділ. Надаємо прямі субвенції на відновлення, тому що велика кількість інфраструктури, саме військових частин, їхніх казарм, їхніх приміщень була зруйнована вщент протягом першого місяця війни. Були деякі приміщення, які довелось не один раз, на жаль, відновлювати, тому що були ще повторні прильоти. Тому вони для нас це сьогодні головні люди. Ми з ними живемо пліч-о-пліч і стараємось будь-які їхні запити терміново виконувати. Звичайно, все, що в наших силах. Так, ще не можу не запитати, підтримувати і допомагати тим, хто зараз воює, і пам'ятати тих, хто віддав своє життя і здоров'я за нашу свободу. Якась така нехороша історія є з цим меморіальним кладовищем, єдиним на всю Україну, і ніяк держава не може, ніхто не може знайти місце, і то Биківня, то Гатне. Яка ваша думка стосовно цього? Наскільки це неправильно, що от ми не можемо знайти місце для тих, хто для меморіального кладовища людям, які віддали своє життя за Україну? Думаю, що це дійсно сьогодні задача номер один, тому що я вам можу сказати, що для міського голови, для мене найважче в моїй роботі – це не руйнування, це не відбудова, це не пошук тих нереальних коштів для нашої громади на відновлення, а це саме цей день прощання з загиблими, коли ти стоїш біля труни разом з мамою, якій років 50, яка втрачає свого єдиного сина, і вона бачить його востаннє, і в неї в очах завжди запитання, як жити далі. І от сьогодні до мене завітало перед ефіром вашим буквально без попередження 8 таких мам з 128-ї десантно-штурмової Закарпатської бригади. Гірсько, мабуть, штурмової. Гірсько-штурмової бригади. 8 хлопців загинули 26 лютого в Василькові. І ці мами приїхали, і ми обговорювали з ними створення меморіальної дошки, щоб увіковічити, щоб це не стерлося потім, щоб вони в день загибелі могли приїжджати, дуже молоді люди. Великий біль. Тому ми, в свою чергу, з громадою вважаємо, що це наш святий обов'язок. Ми облаштували алею слави символічну, зараз працюємо над створенням меморіалу, називаємо іменами героїв вулиці. В центральній частині міста от буквально тиждень тому створили такі символічні куби з портретами великими, там півтора метра героїв. Тобто неможливо втратити цю пам'ять, і дуже важливо для родичів, для рідних, для батьків, дружин показати, що вони для нас герої. Ці люди ні в якому разі не втратили віру і не подумали б не на мить, що про них забули. Що це даремно було. Тому я думаю, що це кожна нормальна
людина сьогодні, кожен українець, ну, серце від цього не може не щеміти, і все, що в силах, обов'язково зробить. Я не знаю, і мені здається, якби до нас звернулись з ідеєю, ми теж виділили землю. Ну, будь-яка громада, мені здається, на це нормально би відгукнулась, тому що... Ну, Биківнянська не захотіла, скажу вам так. Дуже важко. Я не буду обговорювати колег, звичайно, але, мабуть, є якісь... Дуже важко після от такої розмови, після такої теми переходити на наступні, але ну, там, хлопці гинуть, в тому числі і заради того, щоб ми могли тут жити і продовжувати відбудовувати Україну. Я хочу розпитати про модерне містечко, яке відкрилося у Василькові. Воно для васильчан, які втратили житло, правильно? Насправді, модульне містечко в нас, я хочу сказати вам, я ним пишаюсь, мені здається, що воно найкраще в Україні, багато хто приїздить до нас в гості, я вас теж запрошую. Mm-hmm. Так кажуть, ми його відкрили наприкінці минулого жовтня. Спочатку ми його облаштовували дійсно для наших васильківчан, які втратили житло внаслідок ракетних обстрілів. Але згодом ми облаштували там місць для проживання набагато більше і запросили велику кількість внутрішньопереміщених осіб. Сьогодні mm-hmm. там проживає близько 350 осіб. Це 4 великі модулі. І ще пишаюсь тим, що майже всю інфраструктуру, яку вдалося там облаштувати, ми з міською радою, з комунальними підприємствами, медиками, вчителями, соціальними службами громади облаштовували своїми руками. Тобто від вкладання бруківки до облаштування заборів, встановлення гойдалок, абсолютно все ми зробили там самі. Ми туди вклали частинку своєї душі. І в нашій громаді сьогодні проживає більше 6 тисяч внутрішньопереміщених осіб з різних куточків України. З Маріуполя, з Ізюма, з Херсона, з Олешків, з Нової Каховки, абсолютно з різних міст. Ви знаєте, в нас є єдина філософія, яку ми сповідуємо, коли до нас приходять внутрішньопереміщені всієї нашої команди. Прийми людину так, як би ти хотів, якби, не дай Бог, нам довелось поїхати в інше місце, щоб ми хотіли, щоб нас прийняли. Нам це вдалося. Тому що це реальний відгук всіх наших внутрішньопереміщених, ми їх любимо. Ми не тільки їм допомагаємо, тому що можна давати гуманітарну допомогу, можна дати гарне житло. Але найважливіше для них – допомогти їм інтегруватись в реальне життя наше. Так? Не засісти вдома в депресії, а запросити їх дітей в школи, в садочки, в басейни наші, в наші центри дитячо-юнацької творчості, на гуртки. Їм допомогти знайти роботу і просто їх максимально витягнути з цього стресу. Я вважаю, що нам це вдалося. Про дітей ви згадали. Торік, от я знаю, що торік, станом на серпень, 75% батьків були проти того, щоб діти навчалися у ваших школах офлайн. Що, чи змінилася ситуація за рік і от на сьогоднішній день, як працюють школи Василькова? Дуже змінилась. Тепер всі батьки хочуть в школу. Ну, якщо говорити, то це дає, думаю, десь близько 95% всі хочуть, щоб діти. Тому що, на жаль, ми мріємо всі дуже про швидку перемогу і намагаємось кожен на своєму місці робити якомога більше, але коли буде реальна перемога, поки що ми не розуміємо. Mm-hmm. Тому діти мають вчитись. Я це розумію не тільки як міський голова, як мама доньки, якій 12 років, тому що втрати в освіті через онлайн нереальні, вони дуже великі. Тому сьогодні всі діти нашої громади ходять в школу. Укриття працюють? Укриття, я не можу сказати, що вони ідеальні. В якихось школах вони кращі, в якихось школах вони гірші. Якісь школи взагалі користуються укриттями споруд, які поруч, там, де їх неможливо облаштувати, там, будинку культури, наприклад, чи сусідній багатоповерхівки. Знаходимо спільно з ДСНС, комісіями якісь виходи, але всі хочуть вчитись. Деякі школи, які великі, де 1200 дітей, вони вчаться навіть в дві зміни, в якийсь підзмінок. Але всі школи нашої громади, крім однієї, Здорівка, де ми зараз будуємо абсолютно нове укриття, тому що не було ніякої можливості облаштувати, вони з 1 вересня всі пішли в школу. Да. І ми сподіваємося, що наша Здорівка теж з 1 вже жовтня піде в школу. Ми все для цього робимо,
Тому що їм треба вчитись. Перш за все, дітям важливо, вони ж так же, як і ми, живуть в цій інформаційній площині. Mm-hmm. Ми не знаємо, як на їхню дитячу психіку ще вплине весь цей жах, який їм довелось, навіть інформаційні, і ці mm-hmm. вибухи, які вони чують пережити. Тому сьогодні дуже пропагандую спорт в кожному населеному пункті нашої громади, щоб діти обов'язково займалися спортом безкоштовно. І трохи в такий спосіб розгружали свої мізки. Нам треба сильна нація, не тільки інтелектуальна, не тільки духовно, а й фізично. Бо, на жаль, ми не знаємо, що далі буде в голові нашого ворога. Звичайно, нашою мрією сьогодні є, щоб це вже стало останнім поколінням українців, якою зброєю в руках доведеться захищати свою незалежність. Але наша робота – створити в майбутньому таку державу, яка буде наскільки сильною, що більше ворог ніколи не наважиться напасти, бо боятиметься зламати зуби. Тому попереду в кожного з нас, від міського голови до вчителя, величезна робота і в формуванні світогляду, в формуванні сильних особистостей нації в цілому, для того, щоб ми стали такими просто непереможними. Ну, нічого додати, абсолютно погоджуюся, тому поставимо крапочку. Не поставила вам і там 10% тих запитань, які планувала і хотіла з вами обговорити, але ефірний час, на жаль, такий, він плине надзвичайно швидко. Дякую вам величезне. Дякую. Нагадаю слухачам і глядачам, що спілкувалися сьогодні з Наталією Баласинович, головою Васильківської міської територіальної громади у програмі «Київ разом». Дякую всім, хто нас дивився і слухав, і до побачення.